Доброго ранку, Україно! Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереградська. Дякую вам, що ви зустрічаєте цей ранок разом із нами. І в нас у студії вже є гість, якого ми раді вітати. Це міжнародний аналітик Євгеній Ярошенко. Доброго ранку, пане Євгеній. Доброго ранку. Багато, насправді, цікавих тем до обговорення сьогодні на міжнародному майданчику. І давайте, напевно, почнемо з того, що, оскільки сьогодні перший день сесії у Верховній Раді у нас в Україні, мають розглядати питання стосовно закону, який був прийнятий у Польщі, який визвав дуже серйозний дисонанс в українському суспільстві. Це закон стосовно про національну пам'ять. І, зокрема, сьогодні це вже анонсував Парубій, що мають сьогодні розглянути постанову, власне, стосовно цього рішення Сейму. Які ваші думки з цього приводу? Насправді в Польщі там цей закон про інститут національної пам'яті, він давно існував, просто минулого тижня були внесені певні зміни, які дуже сильно зачепили ті країни, в яких є інший погляд на деякі спірні сторінки історії. Тобто це не тільки Україна, це Ізраїль, це також могло по дотичній зачепити Литву, Німеччину, там інші країни, з якими у Польщі історично складалися дуже такі суперечливі відносини. Безумовно, цей закон він більше спрямований на внутрішнього споживача всередині Польщі, тому що курс партії «Право і справедливість» він такий більш консервативний, де елементи історії, елементи національної пам'яті, інші аспекти ідентичності грають дуже важливу роль для мобілізації суспільства. І враховуючи те, що в Польщі мігрує щороку з Польщі частка населення, яка дотримується таких більш менш консервативних поглядів, то відповідно зростає запит на таку більш консервативну ідеологію, і такі кроки їх доволі легко можна було передбачити як поправки до цього закону. Однак тут Україні потрібно до цього підходити з такою більш тверезо і потрібно уникати симетричних кроків у відповідь. Чому так? Тому що передусім відносини України і Польщі асиметричні. Тобто будь-яке погіршення двосторонніх стосунків, воно набагато сильніше вдаряє по Україні, ніж по Польщі. По-перше, потенціал Польщі, як економічний, так і політичний, набагато сильніший. Тому Польща, перебуваючи під безпековою парасолькою НАТО і користуючись економічними благами всередині ЄС, може собі дозволити погіршення стосунків з окремими сусідами, особливо східними сусідами, маючи, скажімо так, в умовах відсутності безпосередніх загроз державності. В випадку з Україною тут ситуація набагато складніша, тому що Україна розраховує на Польщу як одного з найважливіших партнерів у протистоянні російської агресії єдиним Західним фронтом. І, звісно, в польському суспільстві склався вже давно консенсус щодо тих чи інших сторінок історії. В українському суспільстві тут такого нема, і тому, коли в нас приймається постанова про перейменування тих чи інших вулиць або інші кроки з боку Інституту національної пам'яті, ми повинні розуміти, що цей крок він шкодить не стільки відносинам з Польщею, скільки провокує небажані протиріччя всередині українського суспільства, тому що в нас дуже неоднозначна оцінка різних сторінок власної історії. Про Польщу більш-менш зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про Угорщину, тому що, знову ж таки, один з наших впливових сусідів вкотре на нас образився в цей раз через те, що в Ужгороді намагалися підпалити будівлю Товариства угорської культури Закарпаття. І, відповідно, має приїхати посол з ОБСЄ саме з питань дотримання прав нацменшин. Цю ситуацію ви як бачите? Поки що я не бачу від одного інциденту, коли закидали приміщення коктейлями Молотова, привід для чогось серйозного. Справа в тому, що потрібно розуміти, що Угорщина буде на таких інцидентах і далі їх політизувати, і це
розглядати такі інциденти як політичний капітал. І тому будь-який привід, який торкається освіти, нацменшин чи ситуацію на Закарпатті, Угорщина буде максимально інтернаціоналізовувати, щоб продемонструвати на рівні Європейського Союзу, Ради Європи, ОБСЄ, що там є серйозна проблема, хоча насправді все далеко від офіційного наративу Будапешта. Ну і це дає привід з одного боку збільшувати вплив Угорщини на регіональні процеси у Центральній Східній Європі. Але більш важливо, це дає змогу мобілізувати електорат партії Фідес з урахуванням того, що через 2 місяці, на початку квітня, там будуть парламентські вибори. І партія Фідес розраховує отримати конституційну більшість. Як ви вважаєте, пане Євгенію, принаймні в мене складається таке враження, і про це неодноразово говорили міжнародні експерти, те, що останнім часом наші західні сусіди, вони більше потрапляють під вплив такої націоналістичної ідеї, і праві радикальні партії, що в Польщі, що в Угорщині, насправді вони зараз мають таку певну підтримку. На вашу думку, подальший розвиток подій саме таким чином, у такому руслі, для України матиме які наслідки? Дозвольте таке невеличке уточнення. Право і справедливість і Фідес, вони праві, але не праворадикальні. Тобто вони такі, скажімо так, я би їх назвав консервативні. В них там, попри деякі неоднозначні кроки, прирівнювати їх там до Національного фронту Франції чи альтернатива для Німеччини, поки що зарано. Такі події, які трапляються в українсько-угорських відносинах, в українсько-польських, в угорсько-румунських, це свідчить про те, що в Центральній Східній Європі спостерігається останніми роками дефіцит взаємодовіри, послаблюються регіональні механізми співпраці, держави стали більш егоїстичними і тому більше дбають про свої внутрішні інтереси і передусім про своїх виборців. Чим це власне зумовлено? Тим, що є такий, я не знаю, агресор у вигляді Російської Федерації, який там діє виключно згідно своїх інтересів. Чи можливо це якісь, я не знаю, можливо це хвилі в історії навіть. З чим це пов'язано? Чому саме так відбувається? Це пов'язано з тим, що світ загалом стає таким більш анархічним, менш керованим, взаємозалежність послаблюється. Але якщо говорити про західних сусідів України, то там є спільна тенденція, те, що вони там, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, намагаються себе протиставити політиці ЄС для того, щоб максимально послабити вплив Брюсселя на внутрішньополітичні, внутрішньоекономічні процеси. Наприклад, Польща і Угорщина дуже яскраво відкидають квоти на прийняття біженців, які були розроблені Європейською комісією. Далі, ці країни проводять свою політику щодо судової реформи чи законодавства, яке регулює певні відносини у громадянському суспільстві. І таким чином категорично відкидають будь-які рекомендації з боку Європейського Союзу про те, що це порушує європейські цінності. Ще про одну дуже голосну справу, саме візит німецьких депутатів до окупованого Криму. І вже є відповідна реакція і німецького уряду, про що нам повідомляє посол України в Німеччині Андрій Мельник. Він говорить про те, що уряд Німеччини засуджує таку дію депутатів. Також прокуратура Автономної Республіки Крим вже відкрила кримінальне провадження стосовно цього візиту. На вашу думку, по-першому, це як буде розвиватися? Просто застосують санкції до цих депутатів, чи, можливо, вони навіть будуть позбавлені посад? Ваш прогноз який? Потрібно виходити з того, що депутати це якого рівня. Якщо там депутати якоїсь землі, наприклад, Баден-Вюртемберг чи Саарлянд, то вони не матимуть серйозного впливу на формування політики федерального уряду. Я думаю, що обмежиться тут в основному
контрзаходи будуть з українського боку, на кшталт обмеження, точніше заборона в'їзду на територію України на 5 років, скажімо так. Просто насправді дуже цікаво от є ця тенденція, оскільки це депутати не просто там якоїсь партії, це саме Альтернатива для Німеччини, та партія, яка дивиться на Росію, в принципі, досить навіть не те, щоб помірковано, а орієнтується і бачить Росію як партнера, одного з основних для Німеччини, і хоче розвивати стосунки. І вони їдуть в окупований Крим, і таким чином, як на мене, це дуже показово. Про що може свідчити оцей візит, на вашу думку? Тут потрібно подивитися на програму цієї сили. Альтернатива для Німеччини вперше після Другої світової війни, це випадок, коли ультраправа партія потрапила до німецького парламенту. І вони відзначились, в Німеччині вони більш відомі тим, що займають дуже сильну ісламофобську, таку ксенофобську позицію і сильний євроскептицизм. Однак для українських громадян вони відомі тим, що в своїх заявах визнають законність референдуму, який був проведений в Криму, і відкрито виступають за санкції проти Росії. Тому візит з боку представників цієї політичної сили на територію окупованого Криму в цьому випадку не виглядає дивним. Це логічно вписується в їхній сценарій, в сценарій їхньої поведінки. Ще, пане Євгенію, знову ж таки, це моє таке суб'єктивне спостереження, і я би хотіла насправді, аби ви запевнили мене, що я не права, тому що вже не перший день триває окупація, як нам вже це відомо, і ми відчуваємо, що, хоча нас підтримують наші міжнародні партнери, але факт лишається фактом і фактично нічого не змінюється. І от такі візити, також раніше була інформація щодо Ялтинського форуму економічного, куди також приїжджали. Можливо, там не представники, не депутати тих чи інших урядів, але тим не менш люди з-за кордону, і в принципі не надто сильно вони боялися там санкцій, якихось заборон в подальшому. Чи не є оце цим маленьким, я не знаю, маркером, що починається якась така вже стадія такого, навіть не затища, а ніби замовчування. Ну так, він український, ну так, окупація, але разом з тим все одно будемо їздити, все одно там будемо провадити. Будемо робити те, в принципі, що нам зручно, що нам цікаво, в своїх інтересах, чи ні? Скажу так, тут у питанні навколо Криму спостерігаються дві протилежні тенденції. З одного боку, є запит на замовчування, які піднімають європейські політики, які схильні до нормалізації з Росією. На щастя, ці політики поки що вони не є серед мейнстріму. Як правило, вони або перебувають в опозиції, або мають наміри під час найближчих виборів у своїх країнах поліпшити свої позиції. І тому вони розраховують на таку чи іншу підтримку зовнішніх сил, як то США чи Росія. Але з іншого боку, бачимо тенденцію щодо інтернаціоналізації кримського питання, насамперед через ситуацію з правами людини. Перед Новим роком була чергова резолюція Генеральної асамблеї ООН, де було вказано на грубі порушення прав людини. Зокрема, наголошено на те, що Росія не виконала тимчасові заходи, які запровадив Міжнародний суд ООН щодо порушення Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. І тому тут, як би це не дивно звучало, але чим гірша ситуація з правами людини на окупованому півострові, тим більше кримське питання починає знову підніматися на міжнародному порядку денному. В продовження теми Російської Федерації є повідомлення, і ви, напевно, знаєте про те, що Росія розмістила у Калінінградській області комплекси «Іскандер». І, власне, про що це свідчить? Тому що вже говорять про те, що вони там будуть знаходитися на постійній основі. Тобто це не навчання ніякі, а вже постійно це місце їх дислокації.
Ну, Калінінградська область – це такий дуже зручний напіванклав для Російської Федерації, який розташований фактично в самому центрі Європи і дає можливість через свою військову присутність лякати передусім східний фланг НАТО. Ну, Росія розглядає мілітаризацію Калінінградської області як відповідь на збільшення військової присутності НАТО в Польщі і в країнах Балтії. Тому тут з російського боку це такий доволі логічний крок, який можна було передбачити. Однак для країн НАТО він не несе безпосередньої загрози, тому що поки країни поки країни довіряють НАТО як системі колективної безпеки, вони розраховують на те, що стаття 5 у крайньому випадку вона буде задіяна. Пане Євгенію, наступна тема, якраз у нас не так багато часу лишається, і ми встигнемо її обговорити стосовно повідомлення про те, що Юлія Тимошенко, вона полетіла у США і, власне, має намір взяти участь у сніданку із Трампом. Взагалі, що це за подія? Чому це раптом Юлії Володимирівні стало цікаво відвідати цей захід? І які це може мати наслідки? Я думаю, цікаво, тому що календар вже трохи піджимає час. Фактично через рік будуть президентські вибори. І зрозуміло, що головні претенденти на президентське крісло в Україні будуть намагатися заручитися зовнішньою підтримкою. Причому тут будуть намагатися деякі не лише з боку Білого дому, а й також є ризик того, що деякі будуть намагатися і заручитися прямою чи непрямою підтримкою Кремля, і деякі можуть навіть пом'якшити свою риторику. Як ви думаєте, для Юлії Володимирівни це, я не знаю, це може бути продуктивна зустріч? Тобто тією підтримкою західних партнерів, там, не знаю, можливо, Трампа, вона зможе заручитися? Для того, щоб потенційний кандидат на президентське крісло заручився підтримкою, він повинен мати три складових. Перше – це внутрішня легітимність, тобто наскільки там рейтинг. Я думаю, що в Україні будь-який кандидат, його рейтинг там за такими найбільшими оцінками, найоптимістичнішими, не перевищує 20%. Ось. Це так, максимум. По-друге, це зовнішня легітимність, тобто мати довіру з боку ключових зовнішніх гравців. Ну і третє – це ресурси. Наскільки відомо, зараз в ключових українських політиків більш-менш нормальна ситуація лише з третім, з ресурсами. Я вас зрозуміла. Це, власне, все, про що ми встигаємо з вами поговорити. Євгеній Ярошенко, міжнародний аналітик, з нами був в ефірі. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, після чого повернемося і будемо говорити на політичні теми. Буде цікаво, дочекайтеся.